Плили ми по морю, вітер рвав штурвал. Капітан Бородач з корабля втікав. Я стояв на лодці і тримав вісло. Хтось мене вдарив і мене знесло. Тому я пливу по морю, що ж, пливу по морю. Поки я не стукнувся просто в якийсь там островок. На острові не було нічого і ні душі. То хоч садись на камені і сочуєш сліп. Ага. Пуп, чирі, пуп, пуп.